День сьомий, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясло, бо не було їй місця в заїзді. Луки 1:7. О, матінко, сина Божого, яка ж ти в Бога? Через убоїзни прийняли тебе на нічліг жителі Вифлеєму, і ти, своє наймиліше дитятко, поклала в ясла. Відірви моє серце від земних діб, аби все опустив з любові до тебе. Богородице, діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.